Ми пропонуємо вам м'ясо, і варенички, і картопельку, і салатики. Все, що ви бажаєте. Геннадій із сім'єю – часті гості диканьки. Дружина – поціновувач салатів, діти полюбляють вареники. А главі сімейства до смаку – тутешній борщ. Кажуть, нині не так багато закладів харчування, де відчуваєш себе, як удома. В кафе «Диканька» завжди полюбляю заходити, коли є час, в обід, пообідати, тут завжди смачна кухня. Приваблює мене в цьому закладі атмосфера, тут як є такі місця, де можна згадати дитинство, бабусин куточок, бабусин двір, бабусина така якесь покривальця побачити. Ірина сьогодні замовила вареники із сиром та картоплею, а ще сала із підчеревиною. Жартує, що доведеться тепер добряче попотіти на тренажерах, аби позбутися зайвих калорій. Але відмовити собі у задоволенні, спробувати смачних наїдків не може. Диканьку я відвідую вже 3 роки. Завжди полюбляю сюди приходити на свята. Тут дуже завжди затишно, приємно, по-домашньому. Ввели недавно комплексні обіди, і тому на роботу. Бо з роботи ми постійно приходимося на обіди. Родинний ресторан «Диканька» гостинно відчинив свої двері для відвідувачів у червні 2011 року. Саме від цього моменту розпочинається історія турботи про усіх поціновувачів справжньої домашньої української кухні. Ми виросли на цьому. У нас появились піци, появились суші, появились там ще якісь інші там хачапурі всякі, шашлики. Але ми виросли на варениках, виросли на голубцях, скажімо так, на кров'янці, на таких домашніх запіканках, тобто на ковбасі домашній. І тому хотілося відкрити те, що душі, скажімо, рідне. Меню ресторану вражає своїм різноманіттям. Тут пропонують традиційні українські страви. Особливе місце займають вареники і все можливою начинкою. Команда професійних кухарів робить кожну страву неповторною. Привітний персонал і оригінальний дизайн сприяє гармону відпочинку і задоволення та споживанню їжі. Ми з клієнтами як своїми рідними. Тобто ми готуємо з любов'ю, це подаємо з любов'ю, ну і звичайно приймаємо гроші з любов'ю, але ну, наразі я сказав би, що дійсно часи нелегкі, але просто от коли до людей ставишся як до своїх близьких, як до родини, у нас такий сімейний ресторан, такий затишок, от, як вдома в бабусі, і тому от ці люди, які до нас приходять, до речі, всім привіт постійним клієнтам, ми раді завжди. Особливість ресторану «Диканька», каже його господар, це гостинність, з якої ставляться до кожного гостя, а також виняткова атмосфера домашнього затишку. Саме тому тут постаралися підібрати в меню саме такі страви, які повністю відображали домашню атмосферу і кращі традиції, яким слідує українська національна кухня.